Чернівців, приєднуйся до нас! Бюджетник. Зараз крізь стрій провели бюджетників. Їх повиганяли з прапорами. Їх провели через наші ряди, через площу. Їх тут дуже багато, ми з прапорами партії регіонів, а в нас тут свій мітинг. Ну і ми, звичайно, їм почали кричати, щоб вони приєднулись до нас, що вони не раби. А є тут справді люди з такими втомленими обличчями, йдуть, носять ці прапори у свій вихідний день, два дня їх оце ганяють, як вівці, по всіх площах Харкова. Така й гепу ненавидять, гепа ж їх заставляє це робити. Вони їх використовують як зоопарк. Ну, вони, значить, вони недалекі люди. Що, чим ми їм можемо допомогти? Ми почали їм казати, щоб вони до нас приєднувалися. Ну, вони пройшли ось і стали з боку. Одним словом, заглушку поки не включили, бо там оточили і люди, і грифон. Потім тут на площі біля сковороди проводиться мітинг, і зараз цих бюджетників тут звели. Ну, їх виявляється, привели спеціально, щоб вони були нашими опонентами. Їх сюди звели дуже багато. А, вони як опонент. І вони далі не йдуть, а починають тут шикуватися. Шикуються прямо. Прямо. Іздельникам нет места в городе Харкове. Все тут демагу. А все якийсь вийшов. Євромайдану нет. Комуняка є. Євромайдану нет в Харкове. Дедушка веселить народ. З мегафоном підійшов, каже: «Нет Євромайдану в Харкові». Чужое мнение не интересно, да? Кроме вашего ничего другого не бывает. Хочете поговорити? Вашого мнения и все, другого нет мнения, да? Ну так, а чему он це в мегафон кричит? Ну дивіться, в Харкові нет Євромайдану. Ну в Харкові есть Євромайдан. Не надо навязывать чужое мнение людям. Ну в Харкові есть Євромайдан. Есть Евромайдан, послушайте. Люди в состоянии сами разобраться. Ну, конечно, сами. Поэтому не надо агитировать и навязывать чужое мнение. Мы приезжать вам, своим самоваром не приезжают, ребята. Хотите голосовать, майданить, езжайте на родину и забивайте голову своим людям. А вы своих будете забивать в Харкове? Они сами разберутся. Не, вы в Харкове забиваете. Они разберутся. Не, ну в Харкове были эпизоды, когда подрезали харківських активистов. Люди в состоянии сами разобраться. Ну так без насильства. Все взрослые. Розбирайтесь, взрослые, грамотные чому люди. Чому вас в Харкові б'ють машини, палять? Послушайте, своїм уставом чужий монастир. Ніколи ніхто не годен, ходив і годен, не буде ходити. Годен. Поважайте чужу думку, добре? Ми вашу думку ви поважаємо. Ви вважаєте, прежде всього, чужую город, чужих людей, куди ви приїхали. Харків нам не чуже місто. Харків – це українське місто. Назвали, ребята? Це столиця України, це перша столиця України. Перша, дійсно. При кому вона стала першою столицею? Ми українці. Хто помог? Ви хоч історію вчите, да і вважайте. Ну, ось такі полеміки трапляються. І Тітюшка, ну це не Тітюшка, а учасник цього мітингу. А? Ну, хорошо, хорошо. Ну, я записав. Ну, я вже це думаю, що їй казати. Я не міг говорити. Чому я не міг говорити? Давай скажемо, що я не бачив виклика. Бо... Та де вона зараз в цю пору візьметься? Автобуси вже кінчаться. Та як хоче, вона вискочила. Ну ясно, що вже розказувати їй про те, що я в Харкові, вже може і недоцільно. Тому що я вже... Я сьогодні вночі вже буду... Один вечір і я вже вдома. Вечір, я думаю, не буде нічого відбуватися. Добре, Таня. Добре, та ну давай, зараз треба вигадати щось. Так, да, я зараз.
Та я поставлю пляшечку, бо в мене тут пляшка з водою. Та я поставив пляшку, бо в мене руки вже зморилися і замерзли. Та я воду ношу з собою. В одній руці фотоапарат тримаю, в другій пляшку. О, все, включили нам концерт. Заглушкою. Дякую. Нарешті ми дочекалися концерту. Щоб заглушити наші ці, наші виступи на Євромайдані. Я їй передзвоню, скажу, що ми понесли вечір.